Доброго ранку, шановні. Сьогодні вночі теж був дощ і полило так добряче. Щось у мене тут, чуєте? Мочара. Тут теж отак. Ну, оце високі грядки у нас теж. Отаке, бачите, сонечко. Тут взагалі ось зараз, бачите, хлюпавка стоїть, вода. Ну, це у відрах. Георгінки у мене у відрах і це тут. А грядки підняті, бачите, тому вони плодоносять і квітують. Тут теж налито є вода. Бачите, ну, але це підняті грядки, то вони добре. Шольці. Ой-ой-ой, так вона сама сходила, самосів. Так, і тут у кутику теж. Кругом, кругом, бо це у нас така місцина мокра. Подивіться, як він квітує. Цвіте довго-довго. А це для прикраси. Чорнобривці теж, щоб не пустувало місце. Гарний кропик. Ось перша грядка така. Це перший гість на цій клумбі. Бувайте здорові!